Ну, тож, продовжуючи тему працевлаштування українських біженців у Європі, до нашого ефіру долучається представник компанії з міжнародного працевлаштування у Польщі Анна Доболда. Пані Анно, ми вас вітаємо. Доброго дня. Скажіть, як зараз у вас там взагалі ситуація? Скільки біженців ви там вже побачили і змогли їм допомогти, або і працевлаштувати їх, ну, взагалі якось їх навики направити в правильне русло? На даному етапі від початку війни Польща прийняла вже більше ніж 2 мільйони українців. Так, такі великі міста, як Краков і Варшава, на даному етапі вже не можуть навіть приймати біженців з України, приймають їх інші міста. Ми, як компанія, за час з початку війни теж надаємо безкоштовне житло для родин наших працівників, для людей, які шукають просто роботу. Ми надаємо безкоштовні автобуси зараз для тих, хто виїжджає з території України. В основному це жінки та діти. Зараз попит на українських працівників в Польщі є, але кількість вакансій теж стрімко зменшується. Так, бо приїхало дуже багато людей, які планують працювати надалі в Польщі, в основному це жінки. Працюють вони зараз як і на підприємствах харчової промисловості, на логістичних складах, в сфері e-commerce, і також на прибиранні, кухнях і так далі. Також приїхало дуже багато висококваліфікованого персоналу, який зараз теж приміняють в роботі в корпораціях, в компаніях, так, зі знанням іноземної мови. Польща дуже відкрита для України, допомагає максимально всім, чим можна. Так, це і безкоштовне житло, і харчування, і працевлаштування. І працевлаштування також. Також ми, як фірма, для тих жінок, які приїжджають з дітьми, запропонуємо таку роботу, де можна і працювати, і доглядати дітей так, щоб був час. Зараз можна швидко теж дитину відправити до садочка або в школу, і ми теж підлаштовуємо робочий графік, щоб жінки мали час і працювати, і дивитися за своїми дітьми. Пані Анно, ну, насправді, ми з вами спілкувалися, ви були у нас в студії, так. І якраз от ми говорили про те, я не знаю, якось пророчно воно якось так звучить. Я тоді запитав, от наскільки резинова Польща, наскільки вона може приймати людей. І от, як бачите, як воно сталося. Скажіть, от до вас вже багато звернулося людей, які хочуть працевлаштуватися, саме з біженців? На даний момент кожного дня ми приймаємо десь близько 400-450 дзвінків від таких людей. Від 24 лютого ми працевлаштували десь близько 2000 осіб, працевлаштували, і ще десь близько 300 осіб живе зараз на наших центрах з дітьми. Так, це ті люди, які зараз або в пошуку роботи, або ще не можуть працювати по якимось об'єктивним причинам. Так. А які це саме професії? Так. В основному, як говорила, це харчова промисловість, це логістика, тобто це інтернет-магазини, це робота на якихось кондитерських фабриках, також робота на прибиранні в тих самих готелях, на кухні, тобто теж робота на складах, які займаються виготовленням якихось деталей для телевізорів, для побутової техніки. Тобто такі сфери, більш для яких не потрібна якась кваліфікація спеціальна, але там є досить багато можливості працювати і коригувати графік, бо Польща зараз іде на зустріч українським жінкам, розуміє, що має бути час для догляду за дітьми. Наприклад, коли зміна була 12 годин, то зараз роблять зміну по 6-8 годин, щоб жінка могла піти на роботу і повернутися до своєї дитини. Тобто, в основному, це не кваліфіковані спеціальності, фабрики, склади, заводи, але досить різні. Так? І ця робота теж не є складною для наших жінок. Також там, де потрібні були чоловіки, наприклад, в Польщі, так, на вакансіях, зараз польські працедавці намагаються підлаштувати ці місця роботи для того, щоб жінки максимально змогли там теж себе примінити і працювати. Наприклад, на виготовленні якихось будівельних матеріалів максимально спрощуються якісь процеси, щоб жінки могли теж вільно там працювати, бо всі розуміють, що чоловіки всі зараз знаходяться в Україні, а в Польщі теж є ще вільні робочі місця, але треба максимально їх зробити простими і доступними для жінок, які приїжджають. А якщо є все ж таки так у біженця кваліфікація, якщо володіє так мовами, якщо є певний фах, чи є можливість все ж таки також за своєю, наприклад, спеціальністю там влаштуватися?
Дивіться, бо ми говоримо, зараз в Польщі є два поняття – статус біженця і статус уходця. Так? І якщо особа, яка приїхала на територію Польщі, вона бере статус біженця, то тоді офіційно півроку вона працювати не може. Якщо це особа, яка заїхала на українських документах, біометричному паспорті, свідоцтво про народження, правах і не брала статус уходця, а звернулася до спеціального агента, отримала довідку про в'їзд на територію Польщі, і тоді вона отримує цей статус уходця, який надає право без різних запрошень перебувати в Польщі 18 місяців, працювати без запрошень на роботу. Так? І ми говоримо зараз виключно про таких людей. Бо статус біженця – це трошки інше, і офіційно на даний момент з ним працювати не можна легально, так, на протязі 6 місяців. Всі, хто приїжджають, зараз спокійно можуть звернутися до уженду, отримати такий спеціальний код, який називається ПЕСЕЛЬ, який вже надає їм право тут спокійно, без додаткових довідок, легалізуватися і перебувати. Якщо ми говоримо про кваліфікованих працівників таких, зараз теж досить багато, це десь 30-35-40% з тих, хто приїжджає. І, наприклад, ми теж як компанія дуже активно пошукуємо таких працівників, беремо всіх, хто звертається, навіть не володіє польською мовою, володіє англійською, і приміняємо в тих напрямках, де можна примінити без польської мови. І великі корпорації теж так роблять, бо розуміють, що з України приїхало дуже багато кваліфікованих менеджерів, дизайнерів, програмістів, бухгалтерів і так далі. І теж зараз максимально швидко таких працівників до себе запрошують на роботу. Пані Анно, скажіть, а наскільки потім реально буде залишитися там жити в Польщі? Зараз Польща дає право 18 місяців тут перебувати і жити тим, хто приїхав на під час війни, так? І я думаю, що надалі Польща завжди була відкрита для українців, і надалі теж цей процес проститься максимально і легалізується максимально швидко і максимально просто. Тобто я думаю, що з цим проблем надалі теж не виникне. Угу. Скажіть, ну, виходить, зараз буде більше працювати українців, власне, і біженців, а поляки, вони, ну, ми з вами тоді розмовляли, ви казали, що більшість поляків, вони поїхали в Європу, і, власне, ці от вакантні місця, які залишилися, їх займають українці. Ринок праці в Польщі не перенасичиться. Ось так. На даний момент можна сказати, що ні, плюс ми прогнозуємо таку тенденцію, що буде зростати попит на, перше, сферу харчової промисловості, бо приїхало дуже багато нових людей, які теж будуть купувати продукти, так? І ця сфера теж буде активно розвиватись. Плюс ті, хто приїхав, цих 2 мільйонів, теж їдуть далі. Німеччина, Франція, Іспанія, Португалія. І також зараз поляки активно відкривають робочі місця для українців, активно працюють в пошуку нових замовлень. Поки що тенденції перенасичення такої сильної немає, а надалі ми так прогнозуємо, що не має бути такої тенденції, але в сьогоднішній ситуації все дуже динамічно змінюється. Наші прогнози такі, що перенасичення не буде, і просто якась частина українців, вона просто поїде далі, і це ми бачимо, що зараз хтось приїжджає, зупиняється на пару днів і їде далі, там до тої ж Франції, Німеччини і так далі. Поки що тенденція така, що ринок працевлаштування тримається і відкриває нові робочі місця для тих, хто приїжджає на територію Польщі. Пані Анно, ми все ж таки чекаємо наших співвітчизників тут, все ж таки, вдома, в Україні, але все ж таки, якщо повернутися до теми, залишитися там в певній країні, що для цього потрібно буде зробити? Чи можуть потім просто відмовити тим, хто висловить бажання залишитися? Ну і взагалі, що для цього потрібно? Зараз для всіх, хто приїхав з 24 лютого, Польща впростила цей процес, і достатньо мати при собі тільки український паспорт або водійське посвідчення, тобто будь-який документ, який підтверджує вашу особистість. По приїзду, якщо ви не отримали таку справку про перетин кордону, достатньо звернутися до
Я може трошки пару польських слів скажу до плацовки спеціальної, яка видасть вам таке підтвердження, що ви в'їхали на територію Польщі після 24 лютого, і потім з цим підтвердженням достатньо звернутися до уренду для отримання вже так званого номеру ПЕСЕЛ, який після отримання якого можна вільно користуватись медициною. Побут легалізується на 18 місяців на території Польщі, можна працювати без запрошень на роботу, так як це було раніше. Відмови на даному етапі немає, тільки відмова може бути для тих, хто був вже на території Польщі тут, так, і отримав негативну децизію про, наприклад, про надальше, коли просив так далі свій побут продлити на території Польщі. Тільки в такому випадку, і то їх всі документи зараз автоматично для українців продовжились для всіх на 18 місяців, і право легально перебувати тут має зараз кожен українець. Якщо українець заїжджав, перетинав кордон не між Польщею і Україною, а між Польщею і Румунією або між Польською і Словакією, там між Україною і Словакією або між Україною і Румунією, там вже інша ситуація, і тоді можна перебувати в Польщі, якщо це біометричний паспорт, тільки на протязі 19 днів. На українських документах, як перебувати, якщо ви перетинали кордон між Румунією або Словакією, зараз ще докладної відповіді немає. Тобто Польща ще працює над цим питанням, як буде з такими людьми, які перетинали кордон не між Польщею і Україною, а між Польщею і іншими країнами. Поки що, якщо ми говоримо про тих людей, хто перетинав кордон між Україною і Польщею, то нікому не відмовляють, абсолютно всіх приймають і дають право на перебування зараз на протязі 18 місяців. І далі я точно бачу, що ця тенденція буде подовжуватись, і можна буде спокійно отримувати ВНЖ і залишатись тут, або теж, наприклад, їхати далі в Європу, або також повертатися в Україну, яка 100% переможе. Пані Анно, дуже радий був вас чути, бачити, і дякуємо за те, що ви робите, за те, що ви допомагаєте нашим українцям там. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була представник компанії з міжнародного працевлаштування у Польщі Анна Джоболда. Ну, а ми йдемо далі.